Ми приїхали в Русинку. Зараз почнеться наш чудовий вікенд. Ми приїхали у Русинку. Це наш перший влог з неї. Зараз ми йдемо заселятися у наші колиби. Да-да-да. І тут ми проведемо наш чудовий час. Ми вирішили, що ми не будемо сидіти на місці. Ми йдемо розвідувати місцевість та шукати наші нові місця. Значить, перша наша локація – це камінь бажань. Ходять легенди, що якщо до нього доторкнутися і продумати своє в голові, прокрутити бажання, то воно обов'язково має здійснитись. Давайте загадаємо бажання всі разом. Давайте всі ставимо ручки. Закриваємо очі, коротше, загадуємо. І згадуємо бажання. Поки ми були біля камня бажань, ми зустріли щось отаке. Зараз для того, щоб ви побачили це відео, ми мусимо залізти на вишку, бо тут не ловить мережа. Давай, Назар! Як звідси?